8 березня українці, можливо, відзначили востаннє. Такі зміни в святах запропонував директор Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Чи готові пирятинці змінити червоний день календаря на звичайний, дізнавались наші журналісти. У Верховній Раді з'явився законопроект про державні та інші свята, пам'ятні дати та скорботні дні України. Немає державних свят, немає вихідних, отже не втрачає економіки держава. Адже з 11 вихідних залишилось лише 9. Ініціаторами скасування свят став Інститут національної пам'яті. Вважаю, що от взагалі оці питання, які піднімаються про свята, це зараз тільки направлені на одне, щоб народ не балакав про економіку, щоб не балакав про тарифи, щоб ми між собою це тут гризлися, спорилися і хто зна чим займалися. Вважаю, що це зараз не на часі. Загалом директор інституту Володимир В'ятрович запропонував декомунізувати День солідарно трудящих та День перемоги та внести поправки до міжнародних свят, а саме додати до міжнародних 9 березня – День Шевченків та День сім'ї – 2 п'ятниця вересня. Загалом українці матимуть такі вихідні святкові дні – Шевченків день – 9 березня, День пам'яті та примирення – 8 травня, День Конституції – 28 червня, День Незалежності – 24 серпня, День сім'ї – 2 п'ятниця вересня, День захисника вітчизни – 14 жовтня, а також традиційні свята – Новий рік, Різдво та Великдень. Ну так хорошо, так можна пізніше його змінити, 9 мая. Тим там вже осталося їх можна раз, 10 на руках посчитати. Хай вже вони доживають, щоб було. А нам вже, а такі вони не знають, що вже День Побєди, то вони не знають, так їм вже не треба. Хай тоді відмінять, хай вони вже будуть. Так це. Треба ж думати, що сидіть у Верховній Раді, не то, що штани протирати. Ну, 9 травня, все-таки ми виховувалися тоді, коли 9 травня вчили нас вшановувати пам'ять про війну якраз 9 травня. Ну, якщо воно буде не 9-го, перенесуть на інший день, але вшановувати потрібно. Ні, до 9 травня нехай було, а на перше число я не вважаю, що це український праздник. Декомунізувати 8 березня, ну ви розумієте, я вважаю, що це велика дурниця. Тому що, адже 8 березня, це воно вже відійшло, там немає ніякої ідеології. А це свято всіх жінок, от такий збірний образ жінок, свято й матері в ньому, свято дочки, сестри. Хай буде, а не відмінили. Да, відміняти не треба. Ну, жінці, в принципі, чоловік повинен робити праздник кожен день. Кожен день, да. Ну, це ж таке. Ну, це такий вже особий должен бути, звісно. Вихідний, не вихідний, ну для жінок свято дуже. Скільки святкувалось, то хай би так і лишилось, навіщо воно? Я вважаю, що міжнародний жіночий день у будь-якому випадку повинен бути. Якщо відкинути там лозунги Рози Люксембург і Клари Цеткін, то це свято, воно має право на існування, тому що жінки – це прекрасно, і жінки завжди були і завжди будуть, і вони завжди святкуватимуть цей день, як би там не було. Навіть якщо і декомунізувати свята, перетинці і надалі будуть їх святкувати, адже вони стали традицією кожної сім'ї. Вітаємо дружин, внучок, невісток, мам і святом цим. Бажаємо, ну, зрозуміло, всього ж світлого. Поздравити маму, сестер, племянниць, сотрудниць по роботі. Ну, щоб було 8 березня. Тому що я не знаю, звісно, жіночий праздник, він раз в году, треба ж гуляти. Чоловіче є, а жіночий теж повинен бути. Да. І виходний, щоб був.